Шановні, ви прибули з Канади до України. Коли і, власне, чому? I arrived in Ukraine on June 3rd. Я прибув до України 30 червня. Впродовж тижня я добирався з Канади літаком, потягом, автобусом. Чому? Я ніколи не забуду день, коли президент України Володимир Зеленський поїхав до Бучі. Ще на початку. Я дивився його виступ, він виглядав так, як наче дуже постарів. На багато років. Там були страшні речі. І тоді я вирішив, що я їду в Україну, тому що все, що там відбувалося, це неправильно. Одного дня я почав дивитися новини про Україну. Я побачив, що відбувається. Я дивився на людей і розумів, що вони цього не заслуговують. Це мирна, чудова, красива країна. Люди в ній працюють, розвивається бізнес, заробляють гроші. І раптово монстр прийшов до них. And all of a sudden they got monsters coming for them. Сама промова президента от справила на вас таке враження, чи можливо, знаєте, ви відслідковували новини і вирішили, що повинні бути тут? The look on his face. Я подивився на його обличчя, було видно, що його серце розбите через те, що він там побачив. Я зрозумів, що то щось жахливе. І це й було для мене переломним моментом, тож я і поїхав. He was devastated. So was I. До цього моменту ви коли-небудь бували в Україні? Of course I. Я чув про Україну, але не був. Я не планував взагалі до цього відвідувати Україну. В Канаді у вас залишилася частина вашого життя. Я маю на увазі, ви залишили там роботу, будинок, чи от, знаєте, ви вже, можливо, не працювали і будинок продали, чи він лишився там і чекає на вас? Ні, у мене нічого немає в Канаді. Я все продав. Взяв гроші, спакував валізу, поїхав до України. Але ви плануєте повертатися до Канади? Маю на увазі, якщо будете повертатися, то куди? Треба буде з самого початку все там розпочинати? Я не планую повертатися до Канади. Я вже пенсіонер, і за віком, і за стажем. В мене є достатньо грошей зараз. Якщо я повернуся до Канади, то мені доведеться все розпочинати з нуля. Я, може, поїду до Канади на 2-3 дні. Але поки мені це не цікаво. Я хочу допомагати людям тут. І я знаю, що є багато галузей, де я можу допомогти в Україні. Все життя, чим ви займалися, і коли вирішили, що будете їхати в Україну допомагати, чи думали, що будете продовжувати те робити, що робили все життя до цього, чи щось нове хотіли? I've been working since I was 14. Я почав працювати з 14 років. В мене була різна робота. Я будував мости, хмарочоси. Ця робота була дуже небезпечною. Вона навчила мене багатьом речам, зокрема, як вчиняти правильно, як працювати безпечно. That would be it. Були налаштовані, коли приїдете в Україну, все-таки відбудовувати, чи були відкриті для всього нового? От нові навички, про які ми потім трошки поговоримо. I can basically do anything. My trade. Я можу робити будь-що. Моя основна робота була будувати мости. Тобто я маю відповідну кваліфікацію. В Україні зараз багато мостів зруйновані. Я зараз тут не шукаю роботу, за яку платитимуть. Я ніколи не візьму грошей. Але в цей же час я можу поділитися своїми знаннями і допомогти, і це стосується не лише мостів. Є так багато речей, які я можу робити, та будь-що. Бути електриком, будівельником, тощо. Якщо я бачу, що люди потребують допомоги, я запитую їх, що потрібно. Ви спочатку прибули до Києва. Чому вирішили рухатися далі, власне, до прифронтового Запоріжжя? Okay. Мені не подобається Київ. Там я зупинявся в готелі. Я запитав консьєржа, що мені робити, до кого звернутися. Бо я ж нікого не знаю. Я прибув як волонтер. Я попросив мене з кимось сконтактувати. Він сказав, що має для мене волонтерську роботу на кухні. Я був там декілька днів, але потім я сказав цьому хлопцю,
Не ображайся, але, може, є інша робота, де я буду більш потрібний, де я можу зробити більше. Бо на кухні там і так вистачало людей. І тоді він подзвонив друзям із Запоріжжя, і мені подзвонили, сказали, що є робота для мене, і ось я у Запоріжжі. Daniel says, come on to Zaporizhia. We have work for you. Here I am. Чи було вам страшно їхати до Запоріжжя, оскільки місто прифронтове, більша територія нашої області окупована, на іншій частині відбуваються постійні обстріли? I didn't feel any fear. Мені не було страшно. Звичайно, для мене це все було нове, незвичне, вибухи, обстріли. Але я не боявся. Я був в гірших ситуаціях на своїй роботі. Скажу так, тому що коли будинки падають, тобі треба міцно триматися тощо. Коли ти будівельник, ти бачиш багато речей. Тут, в Запоріжжі, мені комфортно. Я бачу, що можу допомогти. Я був на фронті, їздив до солдат багато разів, і бомби падали в ці моменти. Я довіряв українським захисникам. Я робив, що мені кажуть, я чекав, чекав, поки обстріл закінчиться. Українці давали сигнал, що можна рухатися, і ми починали. Солдати завжди зі мною. Вони знають обстановку, вони кажуть, що робити завжди. Ми завжди в бронежилетах. У мене немає подібного досвіду, військового, тож я слухаюся. Це все питання долі, випадку. Ми не знаємо, де може бути небезпечно. Я бачив різні випадки, і люди робили різні небезпечні речі. Наприклад, людина працює на висоті. Щось пішло не так, людина зірвалася, впала, і все, її немає. Так само і тут. Не треба просто робити дурниць. Being on the side of right. А чому ви вирішили їздити на лінію фронту? Я розумію, що ви прибули в Україну, аби допомагати, волонтерити, але у вас був вибір, ви могли залишатися в Запоріжжі, так, волонтерити, але ви вибрали їздити також безпосередньо на фронт. The number one reason is the soldiers are the heroes of this country. По-перше, українські солдати – герої. Вони рятують цю Україну. Друга причина – я хотів все побачити на власні очі. Це не те, що я шукав небезпеку, але я дуже хотів зустріти цих хлопців, героїв, як вони працюють. Я знаю, що можу допомогти їм, я перераховую багато грошей солдатам, а також медикаменти, їжу та інше багато чого, зокрема хлопцям, які в малій токмачці. Я дуже сильно поважаю солдат, я захоплююся цими героями. Вони багато чого втратили, і у важкій ситуації, як і інше, цивільні українці. Україна переживає тяжкі часи. Коли люди мене бачать, то вони посміхаються. Вони щасливі, вони вдячні. Наприклад, я був у Козацькому, Херсонської області. Люди там живуть як у пеклі. Кожні 2-3 години прилітають ракети, бомби. Майже все зруйновано. І коли вони бачать мене, то посміхаються і весь час дякують. Це диво для мене. Люди дуже гостинні. Навіть в такій складній і страшній ситуації люди вміють бути позитивними і посміхатися. Хіба це не диво? Одного разу, коли ми були в Козацькому, був чудовий сонячний день, і я побачив бабусю у садку. Це був лютий. І вона в садку щось робила. Чи за квітами доглядала, чи щось таке. Це так було мило. Все навколо зруйноване. А вона працює в садку. Це вразило мене до самого серця, коли я побачив такий сильний український дух. В неї був кошик, вона щось робила на землі і не зупинялася, бо якомусь дурню захотілося. Idiot has decided that... А чи бували у вас випадки, коли ви, наприклад, заїжджаєте у прифронтові села, де ще є люди, де вони продовжують жити, і хтось вас чимось, можливо, смачненьким пригощав? I go in with a truckload. Я завжди їжу з великим багажем, своїм позашляховиком, везу багато всього. Наприклад, ліки, продукти, багато всього. Я аж ногою запихаю, бо не влазить. Ми на лінії фронту, і тут виходять люди з пакунками ось такими. Дають оберемок яблук, курку, молоко і так щоразу. Я просив їх.
«Будь ласка, залиште собі, вам це потрібно». А вони: «Ні, Шоне, бери, це тобі». «Добре». І так я повертаюся до Запоріжжя з повною автівкою їжі. Ось це і є український дух. Іншим важко зрозуміти, що відбувається сьогодні. Я поїхав далі, а далі туди продовжують прилітати ракети. Це дуже сумно, дуже сумно. Very sad, very sad. А як щодо, власне, спілкування? Скільки ви спілкуєтесь англійською? Чи виникають складнощі на етапі того, що там треба, знаєте, піти в магазин, буквально на побутовому рівні спілкуватися, а всі ж спілкуються українською? Тут є складнощі для вас? I'm a visitor here. This is Ukraine. Та все нормально. Я приїхав до України, я знав, що тут буду чути українську і доведеться якось спілкуватися. В мене є перекладач в телефоні, і добре, коли є інтернет, бо це полегшує ситуацію, з ним зручно. Бо в нас же і алфавіт відрізняється, і для мене це трохи складно. Я ж ніколи не був в Україні і не читав українською, щоб знати букви. Але дуже добре, що цифри у нас однакові. 1, 2, 3, 4. Я маю на увазі, якщо б я і цього не знав, це взагалі було складно. Але цифри однакові, тож в мене є база. Тож для мене ніяких складнощів. Я не бачу в цьому проблему. Це все персонально. Це ж я приїхав в Україну. Значить, я повинен розуміти мову. Тож, Шон, якщо ти в Україні, вчи мову. Або користуйся перекладачем. Я так собі кажу. Get along without a translator, learn Ukraine. So. З урахуванням того, що ви вже тут перебуваєте певний період, можливо, якісь слова або навіть фрази вивчили? Ви дуже красиві. Дякую. First thing I gotta do is... Я зазвичай так кажу жінкам, бо до хлопців я байдужий. Я вчу мову, але дуже повільно. Щоранку, коли п'ю каву, декілька хлопців приходиться до мене, і ми спілкуємося. Дуже мінімально. Як справи? Добре. Основні фрази я намагаюся запам'ятати. Але для мене це трохи стрес. Мені складно запам'ятати, але це через мій вік. Я знаю себе. Я зможу. Опаную трохи згодом. Я не боюся вивчати нове. Я знаю, що вивчу. Дуже розумний чоловік мені сказав: «Шоне, ти вчиш 100 важливих українських слів. Значить, ти опануєш мову». Це не так складно, складніше з вимовою. Я і досі не можу вимовити «до зустрічі». Це дуже складно. «Кривий Ріг» також не можу сказати. До зустрічі. Very difficult. Ми зараз на столі бачимо, це вже упаковані тут і сушка є, і сухий борщ для військових на лінію фронту. Ви допомагаєте на кухні з цим всім, так? 6 чи 7 жіночок зазвичай працюють на кухні щодня. Вони чергуються, хто що робить. Там є багато важких речей, які треба піднімати. Мішки по 20-30 кілограм. Я допомагаю з цим. Кухня має завжди бути чистою. Вони пересувають весь час це все. Я допомагаю фізично. Та й взагалі на кухні допомагаю з будь-якими справами. Одного дня не було нікого, був лише я. Були гриби, картопля. Це ось те, наприклад, що я робив нещодавно. Нарізав все необхідне для борщу, супу, салату. Мені посміхаються на кухні, кажуть, що «Шоне, ти молодець! Супер-суп робиш!» Sean earned his soup today. So. У вас у планах залишатися в Україні надалі? І після перемоги, маю на увазі, після вже повномасштабної війни? Так, планую залишатися тут. Мені тут комфортно. Життя тут недороге, я не витрачаю багато грошей. Для прикладу, в Польщі жити у 10 разів дорожче, ніж в Україні. А якщо ви поїдете до Канади, то це, мабуть, разів 40 дорожче, ніж в Україні. На ці гроші, що я маю, мені жити в вашій країні комфортно. Якщо я захочу мандрувати, то зможу це зробити. Обрати будь-який напрямок в Європі.
Це ж, до речі, і перший мій візит до Європи. Мені подобається дуже у Запоріжжі. Я бував у селах області, я згадував вже за Малотокмачку, був у Комишувасі та інших, був в Херсоні, Львові. Але, наприклад, у Львові мені не подобається. Дорого. Бруківка. І це дорого, а я рахую свої гроші. Again, it's very expensive. I'm always watching my money. Чи вже з'явилася у вас якась мрія? От що хочете втілити вже на після перемоги? I want to explore all of Ukraine. Так, я хотів би відкрити для себе всю Україну. Наприклад, побачити Карпати, та й не тільки, а також поїхати на північ країни. Але на першому місці Карпати. Я їх бачив здалеку, коли їхав. Мені сподобалося, що вони наче хвилі з підйомами і спусками. But I'd really like to get into the country there, the hills. Шона, я вам дякую за розмову і дякую вам за те, що допомагаєте нам. With all my heart. I Все моє серце для вас. Я по-іншому не можу. Я роблю, що можу, і я продовжуватиму. Just keep going. And okay.